Зараз з нами на прямому зв'язку Ірина Венедіктова, генеральний прокурор України. Пані Ірино, вітаю вас і дякую, що знайшли час долучитися до ефіру. Доброго дня, шановні друзі. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як просувається збір доказів проти російських військових злочинців і скільки проваджень зараз відкрито? Як допомагають цьому питанні міжнародні експерти? На сьогоднішній день у нас вже більше 9 тисяч проваджень, які пов'язані суто з воєнними злочинами. Якщо бути точним, це 9158. На жаль, кожного дня в нас є підстави відкривати все нові і нові справи. Це в нас або загибель цивільних, або бомбардування, або депортація наших людей і наших дітей на окуповані території, на територію держави-агресора. На жаль, цих злочинів і фактів зростає з кожним днем. Збирання доказів. Звичайно, ті місця, які після окупації, це Київська область, Сумська область, Чернігівська область, ми бачите, що ми вже починаємо процеси притягнення до відповідальності. У нас вже ідентифіковані конкретні воєнні злочинці. 10 по Бучі, взагалі по Київській області це 15 таких осіб. В них йдуть, ми їх притягаємо за катування, за зґвалтування, за мародерство, і щодо ЧАЕС ми почали притягнення до відповідальності за захоплення ЧАЕС. Тобто збір доказів триває щоденно, це і допити свідків, потерпілих, огляд місць подій. Звичайно, ми застосовуємо всі наші можливості. Міжнародні експерти працюють, в нас весь час знаходяться різні команди. Поїхала команда прокурора Міжнародного кримінального суду, але вона повернеться. Зараз у нас команда французьких експертів і помічників слідчих, заїхали словаки. Наступного тижня, вже з вівторка, чекаємо литовців. Вони учасники джиту. Тобто міжнародних експертів і конкретних професіоналів дуже багато. Пані Ірино, ну а щодо тих от 10 російських військових злочинців, а як їх взагалі можна притягнути до от реальної відповідальності? Правильне дуже питання. Є два шляхи, яким чином ми можемо притягнути до відповідальності. Перше, це коли вони тут фізично в нас знаходяться, тобто вони в нас військовополонені, і в нас є всі докази, що вони були не просто військовими, які прийшли на нашу землю, да, і вчиняють дії військові, військовий театр іде події, а безпосередньо ще й воєнні злочинці. Тобто конкретно вони вбивали цивільних, конкретно вони гвалтували людей і так далі. Тобто, якщо вони в нас знаходяться тут фізично, в український суд, і починаємо рухатися таким чином. Якщо ці люди продовжують десь воювати, десь вони, можливо, вже вбиті, може вони повернулись по навертації в Російську Федерацію. Але це не означає, що поки в нас нема факту, що вони не живі, ми все одно маємо їх притягати до відповідальності, щоб потім ми вимагали їхнього арешту в будь-якому випадку. Тому цей процес називається in absentia, заочний. І ми будемо все одно рухатися. У нас є велика справа злочин агресії. Там, де в нас 620 підозрюваних, топ-левел, військові, політики, пропагандисти і так далі. Всі ці Патрушеви, Медведєви, там в нас Нарышкіни, Бортнікови. Вони всі знаходяться, звичайно, в Російській Федерації, але це не означає, що ми не будемо їх притягати до відповідальності в заочний спосіб. Будемо, і ми це вже робимо. Складно, але що робити? Таке воно правосуддя. Мушу запитати вас, як триває ідентифікація неопізнаних тіл загиблих, ну, зокрема, Бучі, і з якими труднощами стикаються криміналісти? В нас, до речі, працюють і наші українські криміналісти, в них зараз дуже багато роботи, велика їм подяка і шана. І приїхали так само французькі спеціалісти, які працюють з ДНК. В чому проблематика? Дійсно, є такі мертві тіла, які неможливо ідентифікувати. На жаль, з абсолютно різних причин, і всі вони трагічні. Тому нам необхідно брати, перше, шукати людей, які могли би бути там дотичні родинними зв'язками. У всіх відбираються відразу ж ДНК, для того, щоб потім ми могли встановлювати. От, наприклад, якщо говорити в Бучі, то з міської ради
Радою. Ми співпрацюємо, і наступного тижня всі родичі, які розуміють, що вони не можуть знайти своїх близьких, вони можуть звертатися, і це дуже важка робота. Це робота, яка не закінчиться швидко, так, це робота на роки. Але це ж таки дуже важливо для того, щоб ми встановили конкретно, який стан речей на цей момент. Тому працюємо. Працюють і інші експерти з інших країн, так само будуть працювати з ДНК. У нас є спеціальна комісія по безвісті зниклим. Це великий напрямок роботи, і ми його теж робимо з координації з іншими інституціями. Ну, а скажіть, будь ласка, як кваліфікуватиметься справи, зокрема, щодо геноциду у співпраці з Міжнародним кримінальним судом, ну, якщо можна про це сказати, і як взагалі триває співпраця з ним? З Міжнародним кримінальним судом ми співпрацюємо. Прокурор Міжнародного кримінального суду, це вперше в історії цього суду, зайшов до нас в спільну слідчу групу. Але треба розуміти, що наші процеси, вони паралельні. Нам треба бути з ним в кооперації, координації, але ми маємо своє власне незалежне розслідування. Він має своє власне незалежне розслідування. І стратегія його розслідування відома тільки йому і його команді. Тому це треба зважати. Що стосується геноциду. З перших днів війни в нас відкрита справа по геноциду. Це стаття 442 в Українському кримінальному кодексі. І там є перша і друга частина. От по другій частині заклики до геноциду ми вже почали притягати до відповідальності. Була така книжка «Денацифікація України», яка, в принципі, лягла в основу цієї промови Путіна. І, звичайно, ми розуміємо, що ми можемо рухатися в цьому напрямку. Сама кваліфікація геноциду дуже складна. І ви знаєте, що насправді не так багато в нас є прикладів гарних, де ми можемо посилатися на це правовинувальні вироки. На жаль, знов-таки. Але, тим не менше, ми рухаємося в українському напрямку. Що стосується прокурора МКС, він на початку березня заявив, що в нього є компетенція юрисдикція щодо геноциду, тому будемо дивитися, він більш обережний в таких кваліфікаціях, тому що воєнні злочини і злочини проти людяності, ну, ми їх доведемо. Нам важко, тому що дуже багата кількість таких злочинів, але ми рухаємося і ми доведемо. Щодо геноциду, нам необхідний конкретний доступ до тих місць, де ми будемо кваліфікувати як геноцид. Хочу вам нагадати справу Хорватії і Сербії, там, де, до речі, вони не змогли довести в трибуналі геноцид. Тому є такі приклади, де ми мусимо дуже конкретно, дуже жорстко збирати докази для тих людей, які, звичайно, будуть виставляти нам зовсім інші юридичні фронти. А скажіть, будь ласка, викрадення населення і насильне вивезення на територію країни-агресора – це теж ознака геноциду, наскільки я розумію. Чи можете ви повідомити, скільки дітей незаконно вивезли окупанти до РФ? Які справи на розгляді наших ювенальних прокурорів? Ну і як взагалі у правовому полі організувати допомогу тим українцям, які зараз знаходяться насильницьки, опинилися там, на тій території? Вивезення цивільного населення – це воєнний злочин. Не геноцид, це воєнний злочин. В кваліфікації статті геноциду насильницьке вивезення дітей. От якщо ми доведемо насильницьке вивезення дітей з певною метою, це вже ми можемо рухатися по геноциду. В нас багато справ, причому ми завели справи і тут, в Офісі Генерального прокурора, ми рухаємося по насильницькому вивезенню людей та депортації, і людей як загальної кількості, так і дітей окремо. В нас 8 справ щодо вивезення дітей. Крім того, області завели такі справи щодо вивезення. Звичайно, на місцевому рівні так само ми розслідуємо. Крім того, ми говоримо не тільки про Російську Федерацію окуповану територію, ми ще говоримо про Білорусь. До 200 людей в нас є факта, що були вивезені до Республіки Білорусь. Так що рухаємося і тут. Як допомогти людям? Насправді, в нас є приклад, коли ми двох дітей, які з Маріуполя були вивезені на окуповану територію, змогли повернути. І вони повернулись до України, до діда з бабушкою. В нас вийшло це. Але знов-таки, всі дипломатичні відносини з Російською Федерацією розторгнуті.
Зараз є тільки шлях, це шлях перемови. Він складний, і це механізм, ми ж розуміємо, що він важко реалізовуваний. Ми це бачимо на можливостях евакуації людей з Маріуполя. Це дуже важко дається. Тому, звичайно, в нас є один шлях – це розслідування злочину щодо їхнього вивезення і рухатися через цей шлях. Інший шлях – це перемовний процес. Таким чином ми можемо допомогти нашим українським громадянам повернутися на рідну землю. Це зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от таке питання. А чи багато в прокуратурі зараз справ про державну зраду? Скільки років загрожує колаборантам? Так, багато справ в прокуратурі щодо державної зради. В нас взагалі є така велика градація, це окремо воєнні злочини і злочини, які дотичні до них. Це злочини щодо територіальної цілісності і суверенітету, і ми все одно рахуємо, це державна зрада, це диверсії та інші злочини, наприклад, пособництво державі агресії та колабораційна діяльність. Що стосується державної зради, на сьогодні в нас 738 таких справ, якщо не помиляюсь. Ну, більше 700 – це 100%. Що загрожує за державну зраду? Під час воєнного стану це, звичайно, довічне ув'язнення. Справи диверсії. Таких справ в нас менше, їх 60, але знов-таки там дуже сувора санкція в умовах воєнного стану, це довічне з конфіскацією. Інші злочини, це якраз стаття 111 з позначкою 1 і з позначкою 2, це колабораційна діяльність і пособництво державі агресору. Там до 15 років з конфіскацією майна. Цих справ в нас 780. Багато достатньо. Пані Ірино, наостанок буквально таке людське питання. Я сьогодні його ставив уже пану Вадиму Денисенку. Я думаю, що ви точно можете знати відповідь на це питання, адже юриспруденція оперує такою категорією, як мотив. Які мотиви у цих зрадників та колаборантів? Як можна, живучи в країні, чи не все життя, зрештою, співпрацювати з ворогом? Ну, дивіться, звичайно, це категорія мотиву, да? Вона не просто там йде сама по собі, вона йде в прив'язці до умислу. Це велике порозуміння суб'єктивної сторони. Чому це люди роблять? Це, звичайно, в кожному конкретному випадку різниця. Але, ви знаєте, мені здається, що щоб зараз я не виходила з прокурорської історії, хоча спілкуючись з вами, ще настільки питаю, що не зрозуміла, хто з нас з вами прокурор, да? І не виходила до... Ми просто можемо розподіляти. Якщо ми будемо доводити цей злочин безпосередньо в суді, і говорити про їхній умисел, про їхні мотиви. Це одна історія. По як громадянина, ви мене запитали людське питання. Мені здається, що це ображені люди. Люди, які хочуть за рахунок того, що вони принижують людей, з якими вони все життя прожили, якимось чином просто підняти своє его. Але знов-таки кажу, що в кожній конкретній справі, яку ми будемо доводити в суді, цей мотив і умисел буде абсолютно інший, і ми йому його будемо виписувати не через людську історію, а через процесуальні наші необхідності. Тому, ви знаєте, питання воїн – це питання розвитку людства. Чому люди це роблять все своє існування, це завжди знаходиться більше в психології, ніж в юриспруденції. Пані Ірино, я вам дуже дякую за ваші відповіді, за нашу розмову і за ваш час, і, звісно, за вашу роботу. І окремо за людський вимір, котрого ми таки торкнулися трохи. Дякую вам. Дякую вам за вашу. І вам так само. Це була Ірина Венедіктова, генеральний прокурор України, у нас на зв'язку. Дякую ще раз. До побачення.